відіскоп. Коли мене запитують, яку трасу, точніше, раніше запитували, яку трасу ти хотів би бачити в календарі чемпіонату, поза тими, які є, як завжди називав Австрію і Імолу. І Австрія для мене завжди номер один була через те, що я пам'ятаю, скільки яскравих гонок було на цій трасі. І коли запитують, яку гонку переглянути, якраз останню 2003 року обов'язково треба подивитися. Одна із найкращих гонок тієї епохи, епохи Монтої, Райкінена, Шумахера, коли вони за титул боролися разом. І Австрія дійсно може дати хороше шоу. Це траса, яку викупив Дітріх Матєшиц для своїх потреб. Там проводять різні національні формули, приїздили і молодші чемпіонати, але Формула-1 вперше з 2003 року приїздить до Австрії. Траса майже нічим не змінилася від тієї Audin Ring, яка була раніше. Її трішки освіжили. Команда Red Bull точно буде знати про стан асфальту на цій трасі. Вона зможе краще, я думаю, і швидше підлаштувати гоночні боліди до умов на трасі. Але в цілому для них, як для інших гонщиків чемпіонату і команд, це буде відкрита книга. Траса має 4 довгі прямі, дуже серйозне навантаження на гальма. В цьому контексті вона дуже схожа на Канаду. Можна говорити про проблеми, які спіткала команду Mercedes, проблеми із системою накопичення кінетичної енергії. Вона тісно пов'язана із гальмами. І те, що вона відмовила, і потім почали відмовляти гальма на боліді Льюіса Хеммельтона і Ніка Росберга, це прямий наслідок. Тож можна говорити, що команді Mercedes, ну, не знаю, чи це їхня проблема глобальна чи ні, але їм доведеться подумати над цим і в Австрії. Тактика на гонку буде схожа, ніж як і в Канаді. Тут буде гума суперсофт і софт, тут буде швидше за все 2 підстопи, тут доволі довгий підлейн, тож команди швидше підуть на 2 піти, аніж на 3. І головне, що тут будуть дві зони ДРС, вони будуть розділені на перший прямій, на третій прямій. Тож має бути багато обгонів. Відіскоп. Спортивне відео.